Знайомтесь, Kingston NV2 – це найдешевший M2 SSD-диск на ринку твердотільних накопичувачів, реліз якого відбувся у вересні 2022 року. В рамках свого сімейства ця серія є другим поколінням, яке змінило Kingston NV1 і отримало підтримку швидкісного інтерфейсу PCIe 4.0, використання 3D TLC NAND пам'яті та збільшення швидкодії. Вітаємо вас на оглядовому каналі Gadget.com. Будемо досліджувати новинку. Модель Kingston NV2 SNV2S, яка дісталася нам на огляд, має 500 ГБ пам'яті. Сама ж лінійка включає також моделі об'ємом 250 ГБ та 1 та 2 ТБ. Давайте перевіримо, як вона покаже себе в наших тестах і чи варто економити, купуючи її. SSD Kingston NV2 упакований у світлий блістер із паперовою підкладкою та оформленням у новому фірмовому стилі. На верхньому боці вказана вся важлива інформація, а також швидкість пристрою. На зворотній боковині накопичувача можна ознайомитись із сертифікатами пристрою, а також тут вказана інформація про гарантію, яка становить 3 роки від виробника. Комплект постачання складається тільки із самого накопичувача. Майже вся верхня поверхня диска накрита білою наклейкою з інформацією про модель. Вказана її ємність – 500 ГБ, інтерфейс і напруга живлення. Знявши її, нам буде видно контролер Phison PS5021i2148 із підтримкою 4 ліній PCI-Express 4.0. Він випускається за нормами 12-нанометрового техпроцесу. Це 4-канальний одноядерний контролер із архітектурою ARM Cortex-R5 без DRAM-буфера. А от найменування мікросхем пам'яті невідоме, бо вони перемарковані Kingston. Зворотній бік накопичувача порожній. Для тестування використовувався такий стенд, конфігурацію якого ви бачите зараз на екрані. Максимальна швидкість читання даних у Atto Disk Benchmark досягала 6,84 ГБ на секунду, а запису – 6,14. Результати Crystal Disk Mark склали 3622 МБ на секунду на читання і 2900 МБ на секунду на запис, що відповідає заявленим параметрам. У інших комплексних бенчмарках показники обміну даними перебувають на хорошому рівні, тобто ми отримали добротний SSD-накопичувач, який відповідає заявленим характеристикам і має дуже приємну ціну. Щоб наочніше це довести, ми порівняли цей накопичувач з іншими дисками, які були у нас на оглядах. Як бачимо, Kingston NV2 трохи відстає від дорожчих рішень з підтримкою PCIe X4 4.0. Але помітно випереджає представників із підтримкою інтерфейсу PCIe 3.0, що вкотре підтверджує відповідність ціни, якості та продуктивності цього рішення. При лінійному записі майже до 40% накопичувач заповнюється з високою швидкістю близько 2500 МБ на секунду, а потім уповільнюється до 150. Дуже гідні показники, як для SSD цього рівня. А що у нас по нагріву Kingston NV2? Температура під час безперервного запису піднімалась до 59 градусів за інформацією від вбудованого датчика. При цьому зовнішнім датчиком фіксувалася температура 54 градуси, у той час як у приміщенні було 24. Таким чином маємо цілком типові температурні показники. Можна назвати цілком типовим, як для подібних за швидкістю SSD. Накопичувач Kingston NV2 ємністю 500 ГБ є чудовим бюджетним пристроєм для зберігання даних із сучасним інтерфейсом PCIe X4 4.0 для прискорення дискової підсистеми домашнього ПК або ноутбука. Він має гарну продуктивність з максимальною швидкістю читання та запису 3500 і 2100 МБ на секунду відповідно за найнижчу вартість на ринку серед PCIe 4.0 накопичувачів. Усього близько $44. Звісно, будучи бюджетним SSD, він не пропонує якихось рекордних показників, як деякі з більш дорогих варіантів, але здатний забезпечити значний приріст продуктивності в порівнянні з накопичувачами попереднього покоління. І це робить його чудовим вибором для споживачів з обмеженим бюджетом. Дякуємо за увагу, підтримуйте нас вподобайкою і добрим коментарем. Не забувайте підписуватися і радити канал друзям. До нових відео, усього найкращого, все буде Україна!